Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Погода на 9-му, і сьогодні синоптична служба завершує березневу каденцію. На черзі квітень. У Дніпрі 31 березня мінлива хмарність із перевагою сонця. Температура повітря 4,9 вище нуля, атмосферний тиск вище за норму, північно-західний вітер тільки вигляд робить, що вийшов на роботу. Вологість помірна і низька. Одним словом, день уже схожий на весну в розквіті. У південних сусідів трохи тепліше. У Марганці та Нікополі останній день березня сухий, безвітряний, з високим тиском. Повітря прогріється від 4 до 10 градусів тепла. Опадів на погодній мапі не бачимо. У Жовтих Водах і Кривому Розі переважно сонячно, без опадів і вітру. Сухо й тепло, 5-10 градусів вище нуля. Павлоград, Кам'янський, Новомосковськ – так само сухо, сонячно і тепло. Температура повітря від 4 до 10 з плюсом, без опадів та вітру. Мусимо попередити, 31 березня – 18-й місячний день, спадаючий місяць у Скорпіоні. Астрологи вважають його досить несприятливим, з різними не надто приємними несподіванками. Діставайте з шухляди свою розважливість і стриманість, мудрість і терпіння. Будьте делікатними з ближнім колом, бо повітря таки просочене пасивною агресією. Можна переключитися на рослини, готувати насіння, сіяти квіти і лікарські трави, саджати цибулини і гарбузові. Можна полоти, орати, рихлити, косити газон і закладати компост. Одним словом, працювати так, щоб на конфлікти не було ані часу, ані сил. З вами була синоптична служба 9 каналу. Побачимось у квітні. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!